Прогноз погоди на неділю 28 травня. Схід сонця 5 година 1 хвилина, захід 20 година 37 хвилин. Місяць у раках, 4-та місячна доба. Стихійних явищ цей день на території області не спостерігалось. Найнижчий показник температури мінус 4,7 в Миколаєві був зафіксований у 1977 році, а найвищий – плюс 31,3 у 2000 році. А ось якою буде погода 28 травня, дізнаємось далі. За повідомленням Українського гідрометеоцентру, 28 травня 2017 року у Миколаєві та області перша половина дня буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Без опадів. Вітер північний від 2 до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск істотно не зміниться. Станом на 15 годину дня в місті сягне позначки 764 мм ртутного стовпчика. Вологість повітря в день знизиться – 33%. В Миколаєві нічна температура – плюс 13 градусів, а в день – плюс 21 градус. На території області – в Первомайську, Вознесенську, Южноукраїнську, Очакові, Баштанці та Снігурівці – вночі прогнозується від 12 до 15 градусів з позначкою «плюс». А в день температурний стовпчик зупиниться на позначках «плюс 19, плюс 23 градуси». Це був прогноз погоди.